Тема дня. Радіовимір. Вітаю всіх, хто у ці хвилини слухає Українське радіо «Карпати» і дивиться телеканал «Суспільне Карпати». На студійному годиннику 17.20 для вас звучить передача «Тема дня. Радіовимір». У студії працює Ірина Копостинська. Проєкт «Івано-Франківськ очима іноземців» громадської організації «Центр дослідження комунікацій» став одним із переможців зимової хвилі програми «Малі гранти теплого міста». Яка роль цього проєкту для Івано-Франківська та у чому полягає цінність інших проєктів, які отримали гранти від теплого міста? Про це сьогодні поговоримо із Христиною Магас, координаторкою програми «Малі гранти теплого міста», та Наталією Гошилик, директоркою громадського організації «Центр досліджень комунікацій». Я нагадаю нашим слухачам, що Українське радіо «Карпати» чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 104 FM в Івано-Франківську, 103,6 FM в Верховині, в Калуші на хвилі 101 FM та в Яремче на хвилі 102 FM. Також з телефон нашої студії 75 13 35, код міста 034. 4.2. Також маємо стрім-трансляцію на нашому YouTube-каналі «Суспільне Карпати». І першою запрошую до розмови Христину Магас, координаторку програми «Малі гранти теплого міста». Вітаю вас, пані Христино. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, детальніше про зимову хвилю малих грантів теплого міста. Скільки переможців обрали? Отримала 16 аплікаційних заявок на хвилю, 9 з яких увійшло в другий тур оцінювання, це в співбесіду з незалежною комісією. З 9 проєктів, 8 проєктів підтверджені для подальшої підтримки та реалізації цих ідей. Грантовий фонд хвилі цієї хвилі був значно більше, ніж це зазвичай буває в рамках нашої програми. Зазвичай грантовий фонд складає 80 тисяч гривень, але наша команда під час карантину весняно-літнього періоду працювала невтомно, щоб збільшити грантовий фонд. Завдяки підтримки американської народної організації National Endowment for Democracy, наш грант фонд збільшився до 120 тисяч гривень. Через це у нас сформувалися дві такі категорії. Перша категорія – це проекти 20 тисяч гривень, це проекти команд, які вже мають попередній досвід реалізації різноманітних ідей. І проекти, які подавалися в категорії 10 тисяч гривень, це люди, які попередньо не працювали з проектами, ніколи не писали проектних заявок, але мають змогу отримати 10 тисяч гривень на реалізацію власної ідеї. Пані Христино, будь ласка, розкажіть коротко про кожен із цих проєктів, окрім проєкту «Івано-Франківськ очима іноземців», оскільки в нас сьогодні буде його ініціаторка з нами на зв'язку. Власне, цікавить про кожен з цих проєктів і яка цінність, зокрема, для нашого міста кожного з цих проєктів? Знаєте, за 5 років існування програми, бо цьогоріч у нас такий 5-річний ювілей, ми бачимо таку тенденцію, що мешканці самостійно завдяки своїх проєктів, своїм проєктам відчувають, що місту бракує. Коли попередніх було багато заявок в напрямку прогресивної освіти, чи напрямку сталої мобільності, чи міського простору, цієї хвилі було багато заявок в мистецькому, в мистецькій тематиці, і багато з них також отримали фінансування на реалізацію власних ідей. Зокрема, одним з таких проєктів є проєкт «Ревізія. Ретроперспектива 1993-2020 року». Це переможець категорії 10 тисяч гривень, ініціатива Центру сучасного мистецтва. Ідея полягає в тому, що команда працює над друком каталогу франківського відеоарту «Ревізія». І, на думку авторів, це один з методів архівації і популяризації уже непрацьованого творчого доробку митців в межах міста. Наступний проект, такий мистецький, це проект «Виставка коло». Це такий дебютна виставка колаборації творчої групи «Культурно-мистецька станція». І мисткині поєднують арт-терапію разом з виставкою і будуть знайомити мешканців міста з 13 стадіями великого коломанту.
Можна сказати також про проект «Аргумент кіно», це лекції про про кінематограф, і під час цих лекцій не просто буде обговорюватися кіно як явище, а як кіно допомагає нам розуміти, сприймати та вивчати різноманітні періоди та різноманітні ситуації, і як ці ситуації впливали на мистецьку, зокрема, кіноіндустрію. Інший проект, про який можна сказати, це проект облаштування підвал-холу ОСББ на набережні 32, один з найвищих будинків багатоповерхівок житлових Івано-Франківську. Команда хоче облаштувати в підвальному холу приміщення для зустрічі представників ОСББ, для зустрічі представників ОСББ всього міста. Ми знаємо, є така популярна у них подія, як кава з ОСББ, і саме будинок на набережні 32 стане майданчиком для таких зустрічей, не тільки для тих, хто має ОСББ, а для тих, хто хоче створити своє ОСББ. Також на цій новоствореній платформі в підвалі будинку будуть проводитися навчання про енергоефективні заходи для багатоповерхових будинків. Наступним проектом є створення галереї, створення сайту для галереї «Детектор». Галерея «Детектор» – це невелика незалежна галерея в приміщенні промприладу «Реновація». І за допомогою цього сайту галерея стає інклюзивнішою, галерея стає сталою, оскільки ми знаємо, що під час карантину дуже багато музеїв та галерей перенесли свої виставки в онлайн-форматі. І саме галерея «Детектор» рухається в цьому напрямку. Наступний проект – це проект «Будь помітний, збережи життя». Це ініціатива громадської організації «Центр економічного та соціального розвитку «Меркурій». Цей проект – це проект просвітницький, громадська організація разом з локальною поліцією проводитиме навчання для школярів з метою профілактики дорожнього травматизму та дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Цей проект вже був переможцем нашої грантової програми, і команда з кожним разом тішить результатами і тішить ефективністю втілення цього проекту. Наступний проект медійний. Це проект від міського онлайн-журналу «Куферу». Ідея проекту полягає в тому, що команда створить низку публікацій про сприйняття Івано-Франківська різними соціальними групами. Так звані публікації про міф міста минулого, міф міста сьогодення, що таке міф міста, хто його створює, як з ним далі працювати, які його впливи на розвиток міста. Останній проект, який сьогодні з вами буду говорити, це проект «Франківсько чима іноземців». Дякую, пані Христино. А скажіть, загалом, яким чином обиралися проєкти переможці і хто входив до комісії зимової хвилі програми? Загалом процедура того, як відбирається проект, вона не змінюється. Спочатку заявки подаються на хвилю, коли закривається реєстрація. Незалежна комісія оцінює заявки у два етапи. Перший етап – це кожен з учасників комісії в індивідуальному порядку прочитує всі заявки та оцінює їх за 8 критеріями. Серед цих критеріїв – це критерії, чи витрати дорівнюють ефективності, чи проект актуальний, чи команда правильно виокремила свою цільову аудиторію, яка мета проекту, хто буде залучений в проект, що в результаті команда хоче змінити чи на що хоче вплинути. Після цього формується шорт-лист заявок. Це ті проекти, які переходять другий тур оцінювання. Зазвичай це 50% від загальної кількості заявок. І вже в другому турі оцінювання зустрічається на одному майданчику незалежна комісія, так? До того вони не комунікують між собою. І також приходять команди на короткі інтерв'ю, які тривають від 10 до 15 хвилин, де команда так
такий спосіб захищає свій проект та дає відповіді на запитання, які хвилюють комісію. Тоді вже після проекту оцінюється і методом обговорення, і прийняттям спільного рішення виокремлюються команди, які будуть підтримані. Пані Христино, і власне таке останнє питання до вас. Якщо говорити про весь час існування програми «Малі гранти теплого міста», то скільки загалом проєктів, ви вже сказали, за 5 років, так, ви підтримали і на яку суму? І загалом, чи усі вони були успішно реалізовані? У нас загалом підтримано 64 проєкти. Чи всі були реалізовані? Два проекти не були реалізовані. В одному проєкті команда не спромоглася до кінця довести заплановану ними діяльність, тому вони змушені були відмовитись від гранту. І попередні хвилі через те, що у нас були карантинні умови, ми встигли оголосити переможців весняної хвилі програми. Однак серед них був проєкт, ідея якого полягала в міжнаціональному фестивалі культурному, до якого би залучалися студенти-іноземці, які приїжджають до нашого міста. Це неможливо було зробити через декілька причин, оскільки весною було карантинні умови, літом зазвичай всі студенти виїжджають додому, і команда теж відмовилася від гранту, оскільки вона не може реалізувати цей проект, бо наразі невідома яка ситуація, і більшість студентів не повернулися до Івано-Франківська, вони навчаються онлайн. Це дві такі ситуації, коли проекти не реалізовувалися, але всі інші 62 проекти, вони реалізовані успішно. Дуже багато ініціатив, які не були громадськими організаціями, бо на нашу програму можуть подаватися не тільки благодійні та громадські організації, а також будь-які ініціативні групи, ініціативні мешканці. Дуже багато з цих проєктів переростали або в соціальні підприємства, або переростали в громадські організації, які далі починали працювати в тій тематиці, в якій вони подавали свої грантові заявки. Загалом за 5 років у нас подалося близько 350 тисяч заявок за всю кількість хвилі. І загалом яка сума надійшла для допомоги на ці гранти, для допомоги розвитку проєктів? Складно підраховувати, бо ще не завершився рік, і ми ще не підбивали всі підсумки, ну це точно більше 500 тисяч гривень. Дякую. Дякую вам, пані Христино, що долучилися до розмови та розповіли про зимову хвилю малих грантів теплого міста. Ми прощаємося з вами і очікуємо на зв'язку Наталію Гошилик, директорку громадської організації «Центр дослідження комунікацій». Власне, це та організація, яка є ініціаторкою проєкту «Івано-Франківськ. Очима іноземців». А я тим часом нагадаю, що ми говоримо про проєкти, які втілюватимуться за грантові кошти програми «Малі гранти теплого міста». І щойно з нами на зв'язку була координаторка цієї програми Христина Магас. А я вітаю на зв'язку Наталію Гошилик. Вітаю, доброго дня. Доброго дня. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт «Івано-Франківськ. Очима іноземців». Що він передбачає? Перш за все, дякую за увагу до нашого проєкту. Дуже приємно, що журналісти вважають, що це теж цікаво і важливо для Івано-Франківська. Загалом проєкт «Івано-Франківськ. Очима іноземців» – це проєкт націлений на те, щоб зібрати відгуки від іноземців, які перебували в Івано-Франківську протягом різного періоду часу, і різна тривалість була їх перебування. Однак суть в тому, щоб зібрати відгуки про місто у них і створити онлайн-ресурси з цими відгуками. Ми націлені на те, щоб створити веб-сторінку, саме на це ми отримали фінансування від теплого міста. Окрім того, ми будемо створювати ще інстаграм-сторінку і, відповідно, в соцмережах теж наш проект буде присутній, тому що ми хочемо охопити, звичайно, якнайбільшу кількість потенційних туристів, можливо, так, які можуть і прочитати, і потім відвідати наше місто. Mm-hmm. Тому така загальна ідея. А як загалом виникла ідея саме такого проєкту?
Я цю ідею мала давно, вже кілька років. У мене на факультеті іноземних мов, я працюю на кафедрі англійської філології і маю курс міжкультурна комунікація. І щороку ми студентами намагалися зробити якісь маленькі дослідження, окрім того, що вивчали якісь там теоретичні аспекти міжкультурної комунікації. Але цього року з тими студентами четвертого курсу, ми з ними працювали майже, у нас одна була пара лише в університеті, так було все онлайн, в Zoom працювали. І, відповідно, я їм розповіла про цю свою ідею, і вони підтримали, що дуже важливо, тому що якби не підтримка студентів, напевно, нічого б не вийшло. Після того, як ми обговорили ідею з різних точок зору, ми зробили SWOT-аналіз навіть цієї ідеї, подивилися, які там є сильні, слабкі сторони, які, можливо, якісь можуть виникнути загрози в реалізації цієї ідеї. Ми проаналізували різних боків і все-таки вирішили, що ми будемо займатися цим проєктом, що ми будемо подавати на фінансування теплого міста. І чому фінансування важливе? Чому важливе сам, власне, веб-сайт? Тому що важливо мати це все в одному місці, гарно зібране і так презентабельно для того, щоб можна було, не соромно було показати відгуки від іноземців іншим людям. І, власне, ці відгуки, вони є дуже такими цікавими, так, деякі з них історії маленькі. А скажіть, будь ласка, якими мовами планується вести цей сайт? Ми збираємо відгуки англійською мовою, вся комунікація ведеться англійською мовою з іноземцями. Однак наступним нашим етапом є переклад, і ці залучені студенти до проєкту, вони будуть перекладати. Тут у нас є група, яка буде редагувати переклад, вивіряти, тому що, звичайно, що потрібна така редакторська правка буде потрібна. Однак ми націлені на мовний такий контент. Для чого ми робимо ще, окрім всього іншого, так? Для чого ми робимо двома мовами? Тому що ми хочемо створити такий ресурс, який, можливо, навіть покаже англійську мову як живий інструмент спілкування. Я думаю, що він мав би бути дуже цікавим і вчителям англійської мови з Івано-Франківська, тому що вони зможуть використати ці ресурси, ці наративи, ці історії іноземців, навіть на уроках англійської мови, для того, щоб показати дітям, заохотити їх вивчати англійську мову, показати їм, що справді про Івано-Франківськ теж англійською мовою іноземці говорять. Mm-hmm. Це буде дуже молочно. Пані Наталі, от ви сказали, що вже є у вас декілька зібраних історій від іноземців, так? Чи можете якоюсь з цих відгуків поділитися, які вас, можливо, вразили? Є вже декілька відгуків. Загалом зараз в роботі, так скажімо, більше 30 іноземців, студенти з ними ведуть спілкування, тому що я якраз хотіла, щоб кожен студент відповідав за кількох іноземців і комунікацію вів саме з ним. Історії, насправді ті, що в нас є наразі, вони дуже позитивні, вони схвальні і приємно їх читати. Дуже позитивно відзначають іноземці Івано-Франківськ як місто, де можна споглядати світ. Тобто можна зупинитися, можна погуляти і вулицями центральними, можна погуляти і на озері, і подивитися на людей. Тобто для них, багато з них є мешканцями великих мегаполісів. У нас були такі відгуки, мешканці яких перебувають постійно в Нью-Йорку, наприклад. Так, порівняти Нью-Йорк і Івано-Франківськ – це дві різні речі, так, стосовно темпу життя, ритму. І вони відзначають ось такий спокій і можливість споглядати життя. Тому це дуже важливо і приємно. Mm-hmm. Окрім того, переважним відгуком є українська кухня і її, власне, така домашність і доступність, і те, що дуже смачно, це відзначають. Пані Наталю, загалом скільки часу плануєте реалізовувати цей проект? І чи запланували собі, яку кількість іноземців плануєте залучити до обговорення їхніх вражень? Насправді, ми планували спочатку мінімум 30. Це в нас так було написано в заявці. Вже є 30, і їх кількість збільшується щоразу, так, тому що з'являються люди, які когось знають, і ми не будемо обмежуватися.
Чому? Тому що ми хочемо показати таку певну сталість проєкту, ми впевнені в тому, що Івано-Франківськ буде відкритим для іноземців, ну, після цього, звичайно, після всіх карантинних обмежень, коли іноземці вже будуть мати можливість вільніше подорожувати, як і мешканці України. І я думаю, що таких відвідувачів буде в Івано-Франківську багато. Тому ми будемо казати і будемо про це писати, що відгуки, наш сайт і наші ресурси були відкриті для подальшого наповнення. Я, наскільки бачу, наразі їх буде, ну, мінімум 50, тому що ми плануємо в листопаді зібрати, перекласти по початку грудня. До кінця року ми плануємо вже, можливо, презентувати наші напрацювання, зробити і сайт, і сторінку, а потім проект не зупиняти, а робити його постійно діючим. Mm-hmm. Окрім того, в мене наступного року знову буде курс міжкультурної комунікації. Я думаю, що там нові студенти, якщо будуть мати якихось знайомих чи схочуть долучитися, то я буду дуже відкрита і дуже буду раді, якщо так буде. А власне, чи можуть мешканці Івано-Франківська, якщо у них є знайомі іноземці, долучатися до цього проєкту і пропонувати якісь відгуки? Так. Ми це повторювали вже і будемо дуже раді, якщо у вас є якісь мешканці Івано-Франківська, якщо є якісь знайомі, можливо, навіть зараз звернутися через телебачення, тому що, певно, що нас дивляться багато мешканців Івано-Франківська. Якщо у вас є знайомі іноземці, які побували в місті і хочуть поділитися своїми враженнями, написати щось про наше місто, можливо, про якийсь одне місце в нашому місті, то дуже раді звертайтеся до нас, звертайтеся, можна через Фейсбук на сторінці Центру дослідження комунікації, можна через місто, можна через Суспільне, так, я думаю, ми можемо скомунікувати, або пишіть мені, тому що нам важливо, щоб цей проект був живий і розвивався. І ми переконані, що таких іноземців і таких небайдужих і зацікавлених іноземців теж буде багато. І вони з різних країн світу. Дякую. Пані Наталю, і підведемо підсумки. Скажіть, будь ласка, яка роль такого проєкту для розвитку нашого міста, цінність його і загалом, чи плануєте, що це допоможе збільшити туристичну привабливість Івано-Франківська? Ми в цьому переконані, що от туристичну привабливість Івано-Франківська це збільшить, адже це покаже, що Івано-Франківськ є таким певним центром міжкультурного діалогу. Він покаже, що іноземці в ньому справді проживають, вони в ньому почуваються безпечно, вони мають що тут робити і мають з ким спілкуватися. Тобто тут буде, то йдеться і про міський простір, і про людей, які наповнюють цей міський простір. Ці два компоненти, вони є найважливішими, на нашу думку. Тому наприклад, в соціальних мережах за ключовими словами наші потенційні гості, як українці, так і іноземці, перш за все, вони зможуть знайти відгуки наші, навіть нашу сторінку, і прочитати. І я впевнена, що коли буде вибір стояти, їхати в Івано-Франківськ чи не їхати, відгуки, зібрані в межах нашого проєкту, допоможуть зробити правильний вибір і таки приїхати в Івано-Франківськ. Я дякую вам, пані Наталія, що долучилися до нашої розмови. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про проєкти, які перемогли у зимовій хвилі програми «Малі гранти теплого міста». З нами на зв'язку сьогодні були координаторка цієї програми Христина Магас та ініціаторка проєкту «Івано-Франківськ очима іноземців», директорка громадської організації «Центр дослідження комунікацій» Наталія Гошилик. У студії для вас працювала Ірина Копистин, режисерська група Богдан Струк та Михайло Дем'яник. На все добре. Тема дня. Радіовимір.